Вітаю всіх глядачів програми «День у мегаполісі». Налаштовуйтеся з нами на хвилю позитиву, ми вже розпочинаємо. Сьогодні вже останній день липня. Втім, ми вас просимо не засмучуватися з цього приводу, адже попереду ще цілий місяць сонця. І проведіть цей час у нашій компанії. Ми, як завжди, будемо сприяти вашому хорошому настрою і обговорювати актуальні теми. Отож, поговоримо про утримання прибудинкових територій, ОСББ та керуючі компанії, які плануються нововведення та чого очікувати у новому сезоні. Плануєте відпустку і вже придбали квитки на потяг? Запитаємо у експерта про права пасажирів на залізниці. А також дізнаємося, як згідно правил етикету робити компліменти, аби привернути увагу співрозмовника. Що ж, теми варті вашої уваги. Залишайтеся з нами. Доброго дня, мегаполіси! На календарі у нас 31 липня, і сьогодні вшановують пам'ять святого Омеляна. У народі говорили, хоча в липні й душно, і спекотно, але прощатись з ним шкода. У цей день наші предки зазвичай проводжали спеку та закінчували жнива. А ще топили лазні, парили віники з трави квітів, щоб змити себе в тому після жнив. Також у народі помітили, що з 31 липня дні стають набагато коротшими, а ночами досить вже прохолодно. А ще наші предки сказали, Омелян прийшов, грибів та ягід знайшов. І не дарма промовляли такі слова, бо з цього дня намагалися заготувати побільше варення та солінь на зиму, оскільки з'являлася велика кількість фруктів, ягід та овочів. Також в давнину вірили в різноманітні прикмети, які передбачали погоду. Якщо липень був спекотний, то говорили, що зима буде морозною, а от сонячний день 31 липня передбачав холодний грудень. А от чи теплим буде останній день липня, вже знає наша Аліна. Що ж, залюбки, традиційно поділюся цією інформацією. У більшості регіонів сьогодні синоптики прогнозують похмуру метеокартину, місцями пройдуть рясні дощі. І пройдемося детальніше по регіонам. У західних областях сьогодні хмарно, до кінця дня очікується потужні зливи, денна температура повітря складе 28 градусів тепла, вночі спостерігаємо плюс 19. На півночі нашої країни утримається сонячна погода, минеться без опадів. В день синоптики прогнозують 24 градуси тепла, вночі плюс 15. У східній частині нашої країни переважно хмарно та дощова погода. В день ртутний стовпчик покаже плюс 27, вночі спостерігаємо плюс 18 градусів. Мешканцям півдня також варто прихопити парасольки, але погода буде досить спекотною. Температура повітря в день становитиме 32 градуси вище нуля, вночі плюс 23. У Криму впродовж дня дощитиме, стовпчик термометру в день сягне позначки плюс 33 градуси, вночі спостерігаємо 22 теплих градуси. Мешканців столиці потішить комфортна і сонячна погода. Опадів не прогнозується, в день повітря прогріється до 25 градусів тепла, вночі спостерігаємо 17 теплих градусів. Отож, користуючись нагодою, після нашого ефіру можете відправитися на прогулянку. А поки залишайтеся з нами, бо маємо дуже багато цікавої та актуальної інформації для вас. У Києві триває капітальний ремонт у 15 парках і скверах, які будуть відремонтовані за аналогією з парком Наталка в Оболонському районі. У парках оновлюють благоустрій, газон, доріжки, будують дитячі та спортивні майданчики, встановлюють освітлення, облаштовують велодоріжки, а також забезпечують засобами відеоспостереження або кнопками екстреного виклику. В цілому протягом нинішнього року заплановано відремонтувати 90 парків і скверів. В одному з таких зараз перебуває наша Юлія Федько і вже готова показати, як же виглядає після ремонту Куренівський парк. Юлія, привіт! Була інформація про те, що там побудують фонтанний комплекс. Чи вже бачила його? Мої вітання, колеги. Так, дійсно, наразі ми перебуваємо у Куренівському парку. Територія достатньо велика. Бачимо, готуються вже до завтрашнього відкриття комунальники активно. Прочищають доріжки. Хочу сказати, ще вже навіть підстригли газон. Досить красивий, він такий зелений. Звичайно, не обійшлося цього разу і без сюрпризів. Так, дійсно, Руслане, тут знаходиться сухий дитячий фонтан –
поки що ми до нього не можемо підійти, тому що, ще раз повторюю, територія досить велика, але хочу сказати, що однією з родзинок цього парку є дитяче автомістечко, яке тут побудували. Тут можна просто спокійно гуляючи вивчати правила дорожнього руху. І це досить корисно буде для дітлахів. Також хочу сказати, що поки діти будуть гратися, кататися на велосипедах, на самокатах, так, батьки можуть спокійно відпочивати. Ось ми бачимо, такі гарні лави є. Ще до того, аби убезпечити нас з вами, тут навіть зробили, поставили камери цілодобового нагляду. Ось ми бачимо, тут є, вони знаходяться. Також не обійшлося тут і без кнопок екстреного виклику поліції. В разі надзвичайної ситуації ви можете скористатися і вас відразу почують у поліції. Так? Бачимось, комунальники замітають, прибирають, готуються до відкриття. Хочу сказати, що дійсно приємно пройтися по такій оновленій доріжці. Ну і зрештою, для тих, хто все ж полюбляє займатися спортом, може долучитися до от такого спортивного майданчика, ось ми бачимо, привести себе у форму. Ну і зрештою поспілкувалися ми тут із місцевими, вони не дочекалися завтрашнього відкриття, тож вже сьогодні насолоджуються літніми спекотніми днями тут, і вони сказали, що це дійсно досить чудово і добре, що такі парки оновлюють, тож будемо чекати на офіційне відкриття. А я запрошую, долучайтеся, подивіться, дійсно, краса у нашому місті радує око. Студія. Юлія, ти знаєш, я думаю, що люди тебе послухали і теж вирішили, що відкриття вони не чекатимуть, і вже ввечері підуть гуляти до Коронівського парку, власне кажучи. Як ти вважаєш, Юлія? 100%. Дякуємо тобі, Юлю, за запрошення. Ми також ним скористаємося і після ефіру відправимося на прогулянку. Юлія Федько з Коронівського парку розповіла нам, де і як можна там відпочити, адже там відбувся капітальний ремонт. Рухаємося далі нашим ефіром. Аліна, скажи, в тебе часто так буває, що ти от виходиш ввечері з роботи і думаєш, от би от телепорт додому за секунду? Так, дійсно. Ну, дуже часто хочеться відразу потрапити в ліжечко, тому що дорога віднімає час. Ну, тоді те, що я тебе зараз покажу, це просто буде ідеальним варіантом для тебе. Британець побудував машину «Дім із старих деталей» і вже занесли до Книги рекордів Гіннесу в категорії «Найшвидший сарай». Уявляєш собі? На пляжі ця конструкція розвинула швидкість у 163 км на годину. Створено його було одразу з кількох авто. А справжньою особливістю конструкції є гідравлічна підвіска. Вона дозволяє за кілька секунд опустити сарай на землю, перетворившись на справжній будинок. Спокуслива пропозиція. Це дуже корисно. Ось так потрапив у затор, набридло, став собі і вдаєш, що ти будинок. Руслане, чи є сьогодні затори у місті? Я зараз це розкажу і покажу за допомогою нашої карти. Традиційно починаємо з Південного мосту. На Південному мосту у нас ситуація не найкраща, особливо для тих, хто їде на лівий берег Дніпра. Вона, власне кажучи, затор починається фактично від самого Столичного шосе. До того його немає, Столичне шосе саме вільне. На цьому мосту швидкість середня 20 км на годину. І фактично тягнеться цей затор до самого правого берега. Що цікаво, далі фактично на проспекті Бажана вільний трек, абсолютно чистий, можна їхати спокійно. Загалом, якщо ви хочете переправитися через Дніпро, вам варто на Дніпрянському шосе, яке абсолютно чисто, проїхати до Дарницького мосту, який теж практично вільний, власне кажучи. І це буде набагато кращий варіант для переправи. Ну, а ще кращий варіант для переправи – це міст Патона. Тут повністю чистий трек. Але вас будуть очікувати проблеми вже на набережному шосе, коли ви будете спускатися на правий берег. Тут доволі серйозний затор, власне кажучи. До того ж, якщо буде сильний затор, 25 км на годину рухаються машини в середньому. Також проблеми будуть у вас на під'їзді до мосту Патона. Ми бачимо доволі серйозний затор на бульварі Дружби народів. Тут також доволі серйозний такий затор. Я тому, незважаючи на те, що сам міст Патона відносно вільний, я не радив би вам до нього під'їжджати саме з правого берега. Переходимо до мосту метро. Тут сильний затор також
сильний затор, але він тягнеться лише в один бік, якщо ви приїжджаєте з лівого берега на правий. Тут є ремонтні роботи, власне кажучи, і ми бачимо, що буквально фактично біля станції метро «Гідропарк» затор закінчується, починається вільна дорога. Переходимо до Північного мосту. На Північному мосту ситуація непогана, власне кажучи. Доволі чистий проїзд, так? Але далі, на проспекті Героїв Сталінграду та на проспекті Степана Бандери є доволі серйозні проблеми. Власне кажучи, коли ви переберетеся вже на правий берег, тут затори доволі потужні. Причому на проспекті Степана Бандери тут затори в обидва боки, як в бік мосту, так і від мосту. Затори стоячі, 10 км на годину, і чим ближче до метро Почайна, тим затори сильніші. Переходимо до Подолу. На Подолі ситуація не найкраща. Набережна Лугова та набережна Хрещатицька, тут затори доволі серйозні. Ну, на набережній Луговій більший затор, більш щільний він. Далі він вже на набережній Хрещатицькій переходить в Помірний. На самому Подолі також ситуація непроста. На Почайницькій, на Нижньому, на Верхньому валу, на вулиці Спаській, на вулиці Волоській є доволі сильні затори. Тому, якщо можете, Поділ об'їжджайте. Переходимо до центру. На Хрещатику, на Володимирському узвозі є також затори, тому теж я не рекомендував би вам рухатися в бік центру. На Хрещатику, власне кажучи, помірний затор, середня швидкість 14 км на годину. На Володимирському узвозі ситуація трошечки гірша, тут 12 км на годину, середня швидкість. На Великій Житомирській ми бачили також доволі серйозний затор. Ну, це був один з шансів об'їхати центр, але він сьогодні не працює. Біля Месарабського ринку, тут на Круговуніверситетській, традиційно для цієї години також є затор. Ну, ви будете рухатися з шаленою просто таки швидкістю 3 км на годину. Також затори на вулицях Богдана Хмельницького, на Тараса Шевченка, на басейні, на Мечникова. Є затор традиційний на Лесі Українки, на Пушкінській. Бачимо фактично весь центр у заторах. Бульвар Тараса Шевченка, як я вже згадував, також з заторами. Саксаганського, Жилянська, Симона Петлюри. Всі ці вулиці, вони із заторами. В'ячеслава Чорновола вулиця також із затора, із затором. Фактично, от біля станції метро Шулявка також затор, лише в один бік, по вулиці Вадима Гетьмана. По вулиці Олександра Довженка затору немає. Ну, власне кажучи, сьогодні ситуація на дорогах київських не найліпша, тому якщо вам дуже-дуже не треба кудись їхати, то відпочивайте вдома. Гонконгський фотограф, що стати відомим завдяки своїм світлинам, зробив з дахів марочосів. В його колекції найвищі знакові будівлі Лондона, Парижа, Сеула, Гонконгу і Торонто. Професійний руфер зізнався, що іноді неабияк ризикує заради вдалого кадру та нестандартного ракурсу. Ну, справді, фотографії вражаються, від деяких навіть паморочиться в голові, тремтять коліна і пітніють долоні. І на продовження теми мистецтва ми пропонуємо вам добірку мистецьких подій, де можна креативно, а головне, безпечно відпочити. Культурна столиця до вашої уваги. Аферисти не сплять. Вони готують для вас пастки всюди. При купівлі житла, меблів і навіть на роботі. З кожним днем з'являються все нові і нові види шахрайства. Тож як захистити себе та рідних? На вебінарі «Юконтрол» можна почути відповіді на всі ці актуальні питання та поради від детектива з 10-річним досвідом. Початок заходу о 16:00. Вхід вільний за умови попередньої реєстрації. Екскурсія «Київ. Перехрестя доль» розпочинається сьогодні о 19:00 біля Театру національної опери та балету України. Гуляючи старовинним містом, можна почути неймовірні історії життя киян. Ця прогулянка сповнена інтриг, які відкриваються наприкінці захопливого маршруту. Мандрівка спланована для справжніх інтелектуальних гурманів. Ціна квитка – 120 гривень. На сцені театру «Актор» покажуть виставу «Ведмідь та освідчення». Розповідь про кохання – комічне, незграбне, але від того не менш щире та світле. Вистава про кожного, хто хоч раз у житті закохувався. Початок о 19:00. Квитки коштують від 100 гривень. Провести романтичний вечір з коханою людиною можна сьогодні на південному березі Києва. Адже тут можна подивитися кіно «Просто неба». Зокрема, сьогодні показуватимуть стрічку «Збірка промінців надії». Початок кіносеансу о 22:00, вхід вільний.
Кожен з нас дбає про порядок та своє майно всередині наших квартир. Втім, нам також хочеться, щоб і в під'їзді та біля будинку також був порядок. Газон підстрижений, а сміття вивезли. У більшості будинків за порядком слідкують представники керуючих компаній. І просто зараз ми у нашій студії поговоримо і дізнаємося про всі актуальні зміни від у начальника відділу екополітики та зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Київкомунсервіс» Ігоря Мороза та заступника директора комунального підприємства «Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду» Дніпровського району міста Києва Інни Глущенко. Доброго дня вам. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго. Ну що ж, тема дійсно актуальна, є нагальні питання. Давайте поговоримо про закон, який набув чинності з травня 2019 року. Закон про житлово-комунальні послуги. Що змінилося, зокрема, в питанні абонплати? Питання буде до вас, пане Ігорю. Ну, змінилося, як ви знаєте, вивезення твердих побутових відходів стало окремою комунальною послугою. Закон вже вступив в силу, ну, в місті Києві це відбулося раніше, якби ще з липня минулого року було відповідно до рішення сесії Київської міської ради, було прийнято рішення, що вивезення твердих побутових відходів відноситься окремою комунальною послугою. Як розраховується абонплата? Абонплата розраховується відповідно до норми накопичення. Тобто є розпорядження Київської міської адміністрації, де затверджена норма накопичення на одного мешканця. Там є різниця для будинків з сміттєпроводами, без сміттєпроводів, для гуртожитків. І відповідно до цієї норми накопичення є складовою тариф, установлений КП «Київкомунсервіс». І на норму накопичення на кожного мешканця, це, наприклад, там, для будинків з сміттєпроводом 1,93 метра кубічного, якщо я не помиляюся. І на даний тариф кожен місяць розраховується на кожного мешканця згідно тарифу. Тобто, кожен мешканець плата, якщо я не помиляюсь зараз, для будинків з сміттєпроводом плата складає 32 гривні за одного мешканця, який зареєстрований в квартирі. Для будинків без сміттєпроводів десь 36 гривень. А чи є пеня зараз? Нараховується пеня, зараз ну, наразі, якби я наскільки знаю, що в законодавстві дана, скажімо так, стаття введена. Ну, поки що в мене, на жаль, даної інформації немає, тому що не раховували пеню чи ні. Дякуємо вам, пане Ігорю. І питання буде до вас, пані Інно. Давайте поговоримо про взагалі про обов'язки керуючих компаній. Як можна укласти договір з такою керуючою компанією? Комунальні підприємства у 2015 році були створені з метою належного утримання житлового та нежитлового фонду. Для укладання договору мешканець повинен звернутися до найближчого центру комунального сервісу, при собі мати документ, який підтверджує право власності, паспорт та довідку про ідентифікаційний, ну, ідентифікаційний код. Це може бути один мешканець, чи все ж таки група мешканців, які вирішили укласти договір? Договір на утримання будинку заключається на даний час безпосередньо з кожним власником квартири. Лише з власником, Лише з власником. А якщо, наприклад, власник десь за кордоном, довіреність потрібна, так, може? Так, так. Скажіть, а от що взагалі входить в обов'язки керуючої компанії? Ну, комунальне підприємство згідно вартості надає дуже велику кількість послуг, в тому числі прибирання прибудинкової території, прибирання сходових клітин, обслуговування внутрішньобудинкових систем, гарячого та холодного водопостачання, обслуговування, технічне обслуговування ліфтів, диспетчерських систем. Зокрема, ми сьогодні більше говоримо про прибудинкові території, про прибирання цих територій. От розкажіть, будь ласка, які у керуючої компанії є пільги на утримання, які у мешканців можуть бути пільги на утримання прибудинкових територій, якщо вони укладають договір з керуючою компанією? Ну, єдина пільга на сьогоднішній день, яка передбачена 667-м розпорядженням Київської міської державної адміністрації, це якщо йде сплата до 20-го числа, пільга йде в розмірі 10%. Але пільга... Пільгою даною користуються мешканці, які не отримують субсидій і в яких немає заборгованості. А які взагалі переваги, щоб мешканці уклали договір з керуючими компаніями? Стабільність. Які можуть бути переваги в цьому? Стабільність і якісне надання послуг на сьогоднішній день. Угу. Скажіть, які зараз взагалі у населення борги? Наскільки вони великі і чи збільшуються вони? Ну, справа в тому, на жаль, вони збільшуються, і середній відсоток поточної сплати на сьогоднішній день складає близько 80-85% по місту Києву. Угу. Так.
Ну добре, давайте поговоримо і про безпеку, зокрема. От, пане Ігорі, буде питання до вас стосовно того, зараз от така ініціатива в Києві є, хочуть встановлювати різні контейнери для різних відходів, для пластику, зокрема, існує екологічна ініціатива. Скільки взагалі в Києві планується встановити контейнерів для небезпечних відходів, таких як лампочки, батарейки? Ну, і куди потім утилізується ось це все? Наразі, якщо небезпечні відходи, тобто це іде, відбувається збирання небезпечних відходів в складі побутових від населення. Наразі в місті Києві встановлено таких 139 контейнерів. Так. Вони суто предназначені для енергозберігаючих ртутмісних ламп, для термометрів і також для батареїв. Дані відходи збираються нашим підприємством, і небезпечні відходи передаються по договорах підприємствам, які мають відповідну ліцензію на утилізацію даних відходів. Скажіть, а якщо от до великогабаритних відходів, наскільки я знаю, там окремий договір на вивіз потрібно заключати, так? Ні, зараз заключають? Окремий договір на вивіз великогабаритних відходів не потрібно заключати, великогабаритні відходи від мешканців. Вони... Ну, як окрема послуга, я маю на увазі. Ні. Великогабаритні відходи, вони є в тарифі на вивезення сміття, і згідно розпорядження вони складають в місті Києві 12% від загальної норми утворення відходів на кожного мешканця. А яка взагалі зараз ситуація з підземними баками для сміття? Чи вони є, чи планують встановлювати нові і поповнювати взагалі ці сміттєбаки? Ну, наразі наше підприємство обслуговує близько 120 таких контейнерів. Ну, поступово вони встановлюються. Ну, Київкомунсервіс їх безпосередньо не встановлює. Їх встановлює комунальне підприємство «Київжитлоспецексплуатація» відповідно до розпорядження про встановлення даного типу контейнерів. А потім вони нам їх передають на обслуговування. Ну і таке побутове питання буде до вас. Кілька разів на тиждень мають забирати сміття біля будинків? Біля будинків, дивіться, біля кожного будинку розташована певна кількість контейнерів, так, яка відповідно ж таки, знову ж таки, до норми накопичення на тих мешканців, які зареєстровані в даному будинку, і береться, розраховується відповідна кількість контейнерів і, відповідно, графік їх вивезення. А от десь можна ознайомитися з цим графіком, власне кажучи? Ну, щоб потім подивитися, так. Так, дані графіки по всіх районах міста Києва розміщені на офіційному сайті нашого підприємства, сайт kks.kyiv.ua. Можете знайти там в розділі «Інформація для населення». Є повністю дана інформація по всіх районах міста Києва і по всіх адресах, які наше підприємство обслуговує. Знову ж таки, а якщо десь там не вивезли там вчасно, там людина, можна позвонити кудись, поскаржитись? Так, звісно, звертаються до нас, дуже багато йде звернень, тому що вивезення сміття, різні ситуації трапляються, може бути там якісь перерита дорога чи ще щось. Форс-мажорні обставини, Форс-мажорні обставини, що не може вивезти сміття. Бувають інші різні обставини, люди дзвонять, скаржуться, як і на гарячу лінію Київської міської державної адміністрації, контактний центр, ну, 1551. Відомий номер, так, телефонують відповідно і безпосередньо до нашого підприємства. Також у нас на сайті є зараз розділ звернення громадян, де громадяни можуть лишити звернення відповідно. Ми їх розглядаємо до закону України про звернення громадян, тобто вносять всі дані. І ці звернення постійно обробляються. Також постійно працюємо з мережею, ну, з соціальними мережами. У Фейсбуці постійно лишають звернення. Так, також у нас є на сайті чат. Ну і іншими різними засобами комунікації нам люди повідомляють про невивезення сміття. Відповідно, у нас є спеціальний відділ поводження з відходами, де працює по кожному району менеджер, який контролює вивезення даного сміття. Ну і безпосередньо тоді з'ясовується ситуація, чому відбувся там невивіз. Чи... Добре, пані Інно, хотіла запитати у вас, а як проконтролювати, чи виконує керуюча компанія свої обов'язки, взагалі, яким чином це все контролюється і як відбувається? І куди звертаються мешканці у разі, якщо вони хочуть там або якусь дати рекомендацію, або на щось поскаржитися? Мешканці звертаються безпосередньо до керуючих компаній та структурних підрозділів, які є в підпорядкуванні самої керуючої компанії. Також звернення громадян розглядаються, а послуги комунального підприємства надає в межах тієї вартості і згідно регламенту. А от за газони, там, клумби біля будинків, відповідає також керуюча компанія? Так, комунальне підприємство. У вас також є графік, коли ви там поливаєте ці клумби, коли ви возите сміття? От розкажіть, будь ласка, докладніше про роботу саме керуючої компанії, щоб глядачі розуміли, що... Так, стандарт до переліку, є якийсь. В самій структурі закладено полив газонів, який відбувається 45 днів на рік.
Так. В Дніпровському районі облаштовані майже всі будинки приладами обліку і поливання газонів відбувається. Угу. Якщо в будь-яких обставин була не надана ця послуга, так, мешканцям проводиться перерахунок за ненадану послугу. Угу. А от, до речі, дитячі майданчики, також ще популярна тема, так? Коротше, компанія за них відповідає, чи хтось інший? Якщо було в господарський віддано даний майданчик передано, так, то відповідає комунальне підприємство. Угу. Постійно працівниками проводиться технічний огляд, при виявленні якихось недоліків складається акт і проводиться демонтаж даного елемента. А от є, от, знову ж таки, стандарт якийсь, як часто от мають там раз на рік ремонтувати чи перевіряти, наприклад, там, чи раз на два роки? Ні. Справа в тому, що на сьогоднішній день, ну, можна так сказати, раз на дві неділі майстри технічних дільниць роблять обхід. І залежно від стану, майданчиків, так? Визначає. Залежно від стану визначають? Кожен майданчик вони продивляються. Mm-hmm. Прибирання проводиться щодня дитячих майданчиків. Щодня. А що стосується, ми поговорили там про клумби, згадали, також біля кожної, на кожній прибудинковій території, біля кожного будинку є дерева, є бордюри. От стосовно цього, чи заборонено керуючим компаніям білити, наприклад, дерева і бордюри? Mm-hmm. І чому? Ну, справа в тому, що правилами утримання зелених насаджень дійсно передбачено, що заборона білити вопном. Так. І яким як роз'яснення йде, як роз'яснення, що саме це вопно, воно негативно впливає на стан кори дерева. На колишнє середовище. І середовище. От якщо от з вашого досвіду, ваша компанія за цей рік, вона скільки ремонтів провела? Ну, приблизно. Ремонтів станом на 1-7 було заключено договорів на 8 111 000. Вже заключено договорів. Добре, і маємо ще кілька хвилин. Хочеться обговорити, які взагалі нагальні проблеми зараз існують у Києві. Ну, зокрема, виходячи з ваших обов'язків, з переліку цих обов'язків, що ви можете стосовно цього сказати, як прокоментувати ситуацію? Давайте, пане Ігорі, почнемо з вас. Нагальні проблеми ви маєте на увазі в плані надання послуги з вивезення побутових відходів. Ну, давайте розпочнемо. Перше, це те, що ми збираємося, є така проблема у нас, збір небезпечних відходів в складі побутових, що ми вже казали, що мешканці дуже, скажімо так, погано користуються даними контейнерами. Тобто не сортують сміття? Так, використовують їх не за призначенням. Так. Постійно туди викидають різне сміття, там стаканчики, залишки їжі і все решту. Угу. Тобто нам приходиться дуже багато часу витрачати на їх вибирання цих відходів, плюс часто трапляються випадки, скажімо так, вандалізму, руйнують дані контейнери, потрібно потім їх замінювати, на що витрачається час і, відповідно, кошти. Також багато нагальних потреб – це, наприклад, при користуванні підземними нашими контейнерами, також мешканці туди, вони, там, у нас є контейнерах, ми повідомляємо, що вони призначаються там на пакети не більше 50 літрів, викидають туди, знову ж таки, великі пакети, чи, які застріють в горловині даного сміттєзбірника. І потім постійно йде перенакопичення біля даних контейнерів відходів. Тобто, особливо це в центральній частині міста помітно. Тобто, частіше за все, мешканці самі провокують ось такі певні негаразди, які відбуваються з тим сміттям, неправильно його сортують. І... Так, це дуже часто так трапляється. Також випадки те, що у нас зараз в місті Києві поки що працює двохконтейнерна система, так, повністю роздільного збирання. Ну, є пілотні проекти, якби зараз сьогодні теж була виставка ось біля Київської міської адміністрації. Угу. Тобто буде якийсь визначений вже більш чіткий проект, який буде напрацьовуватися там для, скажімо так, другої системи роздільного збирання сміття. Ну, поки що діє двохконтейнерна система. Це контейнери, сітки практично для сухої фракції, яких зараз 2500 десь в місті Києві. Ну, можливо, буде їх збільшення, тільки нашим підприємством закуплено близько 200 таких контейнерів, встановлюється. І, скажімо так, мешканці теж недоброякісно сортують сміття, в першу чергу викидають туди те сміття, яке в звичайні контейнери. Ну, ми зрозуміли загалом, як виглядає ця проблема. Пані Інно, вам є що додати до цього, з вашого власного досвіду? Що ви зможете сказати? Так, ну, всі... Насправді, це дуже важка праця, ви розумієте. І якщо раніше люди працювали хоча б за службові квартири, то на даний час персоналом ми не можемо забезпечувати. І дуже багато наявних вакансій по керуючій компанії. Тобто ви потребуєте співробітників? Нестача рук.
Так, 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 так. Що ж, панове, ми вдячні вам за розмову. Зрозуміло, якщо ти хочеш змінити світ, потрібно починати з себе. І ми можемо стати ініціаторами ось цих позитивних змін. Тому все в наших руках. Дякуємо, що озвучили проблеми, з якими дійсно ми зіштовхуємося щодня. І дякуємо за вашу роботу. Так, дякуємо вам. А глядачам нагадаємо, всю інформацію ми дізнавалися у начальника відділу екополітики та зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Київкомунсервіс» Ігоря Мороза та заступника директора комунального підприємства «Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Дніпровського району міста Києва» Інни Глущенко. У нас зараз коротесенька пауза. Залишайтеся з нами. Ми скоро повернемось. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ми продовжуємо. Сортування сміття – це світовий тренд. Наприклад, у Швейцарії за несортоване сміття абоненти платять додатково. А у Франції несортоване сміття можуть взагалі не забрати працівники обслуговуючої компанії. Що ж, з іноземного досвіду, що ми переймаємо до себе, що ми можемо взяти до себе в Україну, та як створити сучасне ОСББ, ми зараз поговоримо у нашій студії з нашими гостями. Це Олександр Нікулін, голова наглядової ради асоціації ОСББ, та Сергієм Волковим, головою громадської екологічної організації. Доброго дня. Вітаємо вас, панове, в нашій студії. Пане Олександре, питання буде перше до вас. Взагалі, розкажіть, будь ласка, чим принципово ОСББ відрізняється від інших структур, від інших варіантів структур для забезпечення нашого житла в належному стані? І взагалі, навіщо людям задумуватися про створення ОСББ? Ну, я хотів би сказати, що комунальна реформа у нас до сих пір ще не завершена. І вона почалась у нас з того часу, як в 92-му році ми приватизували свої квартири, то до сих пір ми не являємося повними власниками своєї квартири, тому що до нашої квартири прилагається і земельна ділянка, яка біля будинку знаходиться, і всі інші елементи цього будинку. На жаль, на сьогоднішній день цього нічого нема. Але ну, є надія, що зараз вступив в силу закон, який, в принципі, з 1 травня зобов'язує це зробити. Я надіюсь, що ця радянська система, яка поки що сьогодні діє, все-таки відійде в минуле, і ми будемо все-таки більш сучасними. Що таке ОСББ по великому рахунку? ОСББ – це коли мешканці будинку підписують відповідний документ, вони або створюють наглядову раду ОСББ і голову ОСББ, або просто вступають в асоціацію ОСББ, таким чином воно, виходить, більш економічно доцільно, не потрібно витрачати багато коштів на управління цим питанням. І потім ОСББ вже веде обслуговування будинку, оформляє землю відповідним чином на це ОСББ, якісь там дає дозволи і так далі, і тому подобне. Тому от воно сьогодні надзвичайно важливо для всіх мешканців, тому що ми не є, на жаль, сьогодні повними власниками нашої квартири. А які умови створення ОСББ? Умови... Ну, по етапах, якщо пройтися. По етапах? Надзвичайно просто. Люди повинні визначитись, як вони хочуть сьогодні обслуговуватись. Чи в ЖЕКу, то, що сьогодні є, і чи вони хочуть створити самостійний орган і повністю будинок і прибудинкову територію оформити на себе. Коли вони оформляють прибудинкову територію на себе, вони являються повними власниками цього всього майна, яке сьогодні є. Є кілька юридичних таких моментів, які потрібно враховувати. Перше, це може бути, якщо будинок великий, це може бути ОСББ з правлінням, з головою, повністю окремо ОСББ. Якщо будинок маленький, то їм не потрібно бути, створювати ці всі органи. Їм просто потрібно вступити до ОСББ, асоціації ОСББ. Так. І асоціація ОСББ потім надасть їм виконавців, які будуть підметати сміття, вивозити сміття, потім там ліфти обслуговувати. Але такий будинок, я наскільки розумію, він має, щоб це дійсно все виконувалось, так від асоціації, будинок має бути поруч з якимось великим будинком, правильно? Ні, абсолютно не обов'язково. Просто люди повинні зрозуміти, що якщо вони тільки створили ОСББ, вони завершили комунальну реформу, відвели землю на цей будинок і почали постійно повністю
хазяйнювати в цьому будинку. До цього часу вони не, ну, реформа не... Цим зрозуміло. Я питаю про що. От, наприклад, в маленькому будинку, я так розумію, дійсно важко організувати СВБ через малу кількість людей, правильно? Економічна доцільність. Дивіться, є така поняття, як асоціація ОСББ. Так. І там, туди люди просто підписали відповідний документ, так. І вони туди вступають. Так. І ця асоціація ОСББ, вона наймає їм виконавців послуг для цього будинку. Великий він, маленький, це не має значення. Навіть точно так же, як виконує управляюча компанія, яка сьогодні в Києві. Навіть якщо він знаходиться, ну, десь на околиці і поблизу. Так, абсолютно, абсолютно немає ніяких. Тобто ми надаємо виконавця послуг по обслуговуванню мереж, по обслуговуванню, по вивозу сміття і якби по всім іншим питанням. Люди можуть наняти того двірника, який їх заустраює, щоб замітати свою територію, платити відповідні кошти, плюс брати відповідні кошти в міської ради, там, на додаткові якісь послуги і таке інше, капітальний ремонт проводити будинку. Тому що інакше, ну... Тобто господарі на своїй землі, так, так би мовити. Абсолютно точно. На продовження теми сміття хочу долучити до нашої розмови і пана Сергія. Давайте поговоримо взагалі про те, в якому зараз у нас стані перебуває сфера сортування сміття, наскільки притаманно нам це робити українцям, і в якому стані у нас ось ця культура сортування сміття, чи вона існує? Ну, сортування сміття є одною з... частин взагалі системи управління відходами. І ми, як підписавши асоціацію з ЄС, рухаємось в напрямку європейського досвіду і європейського вейст-менеджменту, де інтегрована так звана піраміда управління відходами, яка складається з 5, по суті, пунктів. Так. І самий перший – це є стале споживання і зменшення відходів. Зменшення одноразових речей, пакетів, ну, європейські практики, да, ми все бачимо, що тренд йде на саме зменшення цього надмірного споживання. Це важлива і критична історія, її не можна, ну, там, пропускати. Другий момент – це реюз, повторне використання, тобто, як і раніше було, можливо, ці практики ніхто не забув, коли можна там одну пляшку скляну або там багаторазовий там кіп-кап використовувати десятки або й сотні разів. Наші бабусі так робили, зокрема, одну склянку використовувати багато разів. І молодь зараз разів. Так робить, так. Є цілі мережі еко-френдлі кафе, різних закладів харчування і так далі, де впроваджується так звана система або zero waste, коли на практиці має бути самий от мінімальний вихід відходів. У мене і... до цього у вас уточнення одне. От, чи дійсно це сміття, яке от в наших баках для роздільного використання, воно готове до переробки? Адже ми бачимо, що наші люди дуже часто кидають, ну, туди, куди мають класти папір, кидають скло, ну і навпаки. Воно перемішується. Чи готове воно до переробки в нинішньому форматі? Ну і, зокрема, пан Ігор, попередній співрозмовник наш, він наголосив на тому, що іноді люди залишками їжі там кидають той самий пластик до контейнеру з пластиком. От розкажіть. Так, так, це готове до переробки чи не готове? От два етапи ключових, яких ми поки що відкидаємо. Так. Третій етап піраміди цієї – це рециклінг або переробка відходів. І саме відходів як вторинної сировини. Угу. Тобто ми не кажемо, коли ми окремо збираємо відходи, що це є переробка всіх побутових відходів, тому що частиною тільки невеликою, до 30% всього, ну, сміттєвого пакету, умовно кажучи, є ця вторинна сировина. Скло, пластик, папір, метал там, і решта пакування. Да? От цю частину, третій момент, зараз сортування. Да? Тобто люди окремо розділяють, далі це відправляється на сортувальні станції, де вручну люди відсортовують пластик, який, можливо, перемішаний з органічними відходами. Папір, який так само псується від органічних відходів там, і так далі. І перемішуючись з там, я не знаю, підгузками або засобами гігієни, це, ну, як мінімум, додає додаткових витрат для того, щоб це все відокремити раз. І далі, звісно, ну, як мінімум, папір свою форму і властивості залишає, і він не може бути перероблений на підприємствах, які далі, до речі, в Україні дуже багато підприємств, які виробляють з
паперу різні речі. Щодо суспільства, щодо запиту суспільства і його готовності, тут є великий простір можливостей, тому що інфраструктура, вона не може бути, тобто просто поставити баки і забути. Ну, так, як це там у нас практикувалося раніше. Треба вона обов'язково має бути в комплексі з інформаційною компонентою, починаючи від шкіл. Ну, у нас є проєкт «Екошкола», де ми розповідаємо про всі ці аспекти і про важливість саме з освітніми закладами. Далі це стосується і офісів і так далі. І третій, самий такий потужний, ви на початку казали, практики європейських країн, де не сортовані відходи або які вже не можуть вважатися відсортованими чи роздільно зібраними, мешканці відповідно мають сплачувати або збільшений тариф, або оператор, який окремий оператор і окрема машина, яка приїхала для того, щоб забрати цей контейнер, бачить, що там не є, пластик в перемішку там з кавунами, відповідно він має право, не забирати це і залишати для того, щоб люди розуміли, що це їхня відповідальність, і вони відповідно мають сплачувати або більше, або шукати якісь інші рішення. До речі, сама мотиваційна складова в європейських країнах, навіть не штрафи і навіть не якісь там правоохоронні органи, які контролюють шукають, це все, так? Да, контролюють. Насправді, сама важлива частина – це є сусіди. Коли ви, наприклад, перебуваючи в Німеччині, легко викидаєте свій пакунок. Зараз про це часто просто говорять. Так, і ви бачите цей погляд сусіда, і, можливо, ви не розумієте німецьку мову, але ви розумієте, в чому справа, що так не варто робити. Чому? Тому що це спільна відповідальність мешканців будинку, і далі просто по якомусь двійному тарифу треба буде заплатити. А навіщо мені, якщо я свідома людина, виконую всі правила, платити за тих людей, які не свідомі. І тому тут має включатися абсолютно адміністративна частина, про яку багато і часто не кажуть, але я вважаю, що штрафи і економічна саме стимуляція має впливати на рішення наших громадян. Тому що у нас ми поки що не розуміємо, скільки ми платимо, не цікаво, кинули в той сміттєпровід, то є спеціальні люди, які цим займаються. На наш погляд і переконання, цей підхід несвідомого споживання і ставлення навіть і до відходів має відійти в минуле, і ми маємо розуміти весь ланцюжок створення товарів, покупки товару в магазині, і можна свідомо вибирати, і далі роздільно збирати ці відходи, віддавати їх на переробку, і розуміти, яким чином ми можемо заощадити на вивозі відходів, яким чином, навпаки, ми можемо зворотню санкцію отримати, якщо ми не культурно себе поводимо. Свідоме споживання зараз, все більше про нього говорять, дійсно, будемо сподіватися, що ми все ж таки рухаємося у правильному напрямку. Дійсно, от пане Олександр, до речі, ви хочете додати щось стосовно цього, слухаємо вас. Я хотів би додати, що те, що сказав мій колега, дуже, дуже, дуже цікаво, але є на практиці у нас в деяких будинках такі речі. Розумієте, якщо люди створили своє ОСББ, вони можуть вивозити сміття на повеликому тарифу, який сьогодні є. Він надзвичайно дорогий, він туди включається розділ, все інше. І якщо ви збираєте там папір окремо, там метал окремо і так далі, а за цим консьєрж дивиться просто, то він ті квартири, які викидають сміття роздільно, вони можуть взагалі звільнятися від плати за сміття. Чому? Тому що деякі контейнери вивозять споживачі, і вони їх зразу везуть на переробку. Там фактично дуже мало потрібно відокремити тих чи інших матеріалів. А ті, які дійсно потрібно відокремлювати, за тих береться по максимуму. Розумієте? Тобто це вже залежить від нас, ОСББ. Ми можемо наняти, умовно кажучи, оці контейнери на бумагу, на поліетилен, то, що можна здати за гроші і так далі. Вивозять фактично безкоштовно, тому що це сировина і вона важлива. Так. А те, яке вже не відсортували,
беруть по повній програмі. І це можуть ОСББ, і це можуть люди самі робити. Це елементарно, тому що кругом діє економічна складова у нас з вами. Так. Тому що інакше воно нічого не буде. Пане Олександре. Ото що ми призиви, як то кажуть, діяти не будуть, якщо не будемо включати цю економічну складову. От дуже важливий момент от в організації саме ОСББ. Як скликати оці збори установчі? Бо ну, багатьом дуже людям байдуже, скажімо так, на всі ці оголошення, прийдіть туди, прийдуть сюди. От як зробити так, щоб люди дійсно прийшли, зібралися, поговорили, щось вирішили? Як вибрати людину, яка дійсно буде і компетентною, і час буде мати на те, щоб організовувати роботу? Так. От поділіться рецептом. І досвідом, так. Я можу сказати так. На жаль, сьогодні ну, наша адміністрація і не сильно стимулюють розвиток ОСББ. Чому? Тому що це, ну, скажімо так, не зовсім вигодно. Коли от якісь от тарифи сьогодні, радянщина, оце все йде, керувати зверху набагато легше. Так. І, на жаль, воно поки що так рухається. І спеціально на рівні держави, на рівні керівників обласної адміністрації, тут у Києві і кругом, нав'язується така думка, що, що краще не создавати ОСББ, інакше тоді не допоможе міська влада, ніхто нічого не допоможе, вам на ремонти гроші не дадуть. А як взагалі людей зібрати навколо такої спільної ідеї, там, створити ось таку установу і бути відповідальними за своє власне життя? До тих пір, поки вони не відчують економічну доцільність цього, до тих пір вони не будуть. Тобто треба апелювати цифрами якось? Перше і дуже головне, якщо ми створюємо ОСББ, зараз є ну, тобто, роз'яснювальну роботу. Є величезні пільги щодо того, щоб зробити утеплення будинку, і ти будеш за тепло платити, ну, як мінімум, в 2-3 рази менше. Це реальні речі, розумієте? Так. Тому що за кордоном хоч і енергоносії дорогі, але якщо у них утеплення, скажімо, в 10 разів краще в тій же Німеччині, чим у нас, то вони платять в 2 рази менше за, скажімо, за тепло. Чим ми платимо? Тому що ми обогріваємо двір, вулицю обогріваємо. Друге, за те ж саме сміття, от мій колега сказав, що сміття – це також, ми можемо по тому тарифу, який сьогодні є, не платити, ми можемо платити в 2 рази менше. Просто заслідкувати треба, щоб сусіди викидали, ну, роздільним збором робили сміття. Третє, ви подивіться на наші будинки, в якому вони в жахливому стані. Просто цих коштів, які сьогодні виділяються ну, на ремонти, більш того, вони ну, зовсім неправильно виділяються, неправильно освоюються, вони б могли б набагато ефективніше. Тому що якщо людина створила ОСББ, вона може піти по програмі 70 на 30. Так. І 70% зробити повністю капітальний ремонт будинку, плюс є там механізми, що не тільки 70, а навіть всі 90% фактично за рахунок держави це зробити. Зараз таких програм дуже багато, і європейські люди допомагають і так далі. Тобто, якщо ви хочете, щоб в вашому будинку ваші ще діти жили, і він був нормальний, то його треба просто тупо відремонтувати на першому етапі. Не створюючи ОСББ, цього майже неможливо сьогодні зробити. Так, розумієте? Почати з простого. Да. І дорога, вона дійсно з'являється під ногами тих, хто йде. Пане Сергію, ви хочете додати? Маємо буквально 30 секунд. Є я вам що сказати? Я хочу додати, що, звісно, економічна складова, ну, вона дуже основна, так, грубо кажучи. Ну, але там екологічну свідомість не можна в сторону відігнати. Я про те, що далі йде четвертий ланцюг цієї ієрархії, про яку я розповідав, да, що далі має бути переробка цих відходів на потужних заводах і комбінатів, яких немає жодного в Україні, жодного в Києві, і постійні маніпуляції стосовно того, що от побудується черговий завод, насправді це нормальна європейська практика. І тільки п'ятий етап – це захоронення в цій всій піраміді. У нас сьогодні більшість відходів йде на сміттєзвалище. Тому я раджу кожному, хто свідомий або несвідомий, сплачує, не сплачує, хоч раз в житті відвідати сміттєзвалище, ці переповнені, які навколо Києва, навколо всіх мегаполісів, це страшенна біда, з якою треба закінчувати і рухатись в правильному цивілізованому напрямку. Це серйозно впливає. Резюмуючи нашу бесіду, можна сказати, нам є над чим працювати. Панове, дякуємо вам за компетентні відповіді на питання. Впевнена, інформація була для багатьох актуальною і цікавою.
Так, ну, а глядачам нашим нагадаємо, що у нас в гостях були голова громадської ініціативи «Європейський вибір Києва», голова Асоціації житлових будинків «Житло-освіта» Олександр Нікулін і голова громадської екологічної організації «Друге життя», член громадської ради при Міністерстві екології та природних ресурсів України Сергій Волков. Рухаємося далі, побачимось зовсім скоро. Сьогодні пропонуємо здійснити мандрівку до мальовничого куточка нашої планети – Індонезії. Це острівна країна, справжній рай для любителів подорожей. У її складі понад 18 тисяч островів. Певно, цілого життя не вистачить, щоб побувати на кожному з них. Відома блогерша Ганна Бурлака була приємно вражена островом Балі. Тут будинки виглядають як храми, вулиці чисті, а люди добрі та привітні. Тож, які місця варто відвідати на Балі та які пляжі найкраще, дивіться у наступному відео. Йдемо в Індонезію. Вночі заселились в готель. Ще нічого не бачили, але вранці, звісно, перше, що хочеться, це їсти, і ми були сторонні насправді. Ми зайшли в місцевий барук. Дуже простоїчний різних смаків, тобто тут і гострий, і солодкий, і все перетікається одне в одному. Такі смаки можна шукати тільки в Азії. Неймовірно смачно, неймовірно просто, але супер. Мене завжди цікавило, чого всі так багато говорять про Балі. Типу, от колись ніби я допрацююсь, там візьму собі, переїду на Балі, буду там жити і отримати задоволення життя. Але подивіться, тут реально щось ці балійці знають. Кожен дворик прикрашений статуями, дуже багато зелені, якесь все типу виглядає дуже нереалістично, ніби якийсь едемський сад. Зараз знаходимося на рисових плантаціях на острові. Дуже цікаво бачити вживу. Отут він трошки проріс, там далі ж тільки починає. Напевно, зараз сезон засівання, то це не виглядає так красиво, зелено. Такі маленькі басейни зроблені за допомогою того, що загачують воду місцеві працівники. І вона збирається в такі басейни і далі протікає до наступного басейну вниз і так далі. На Балі ми відвідали плантації кави Лувак. Така кава є найдорожчою у світі. Її ціна сягає 700 доларів за кілограм. Як відомо, кавові зерна ростуть на деревах. Але кава Лувак з'являється на світ завдяки одній маленькій тваринці – мусангу. Мусанги сплять вдень і дуже активні вночі. Вони вегетаріанці, їдять папайю, банани та кавові зерна. Завдяки такій дієті та дії шлункового соку виникає певна гірчинка у кави. Зерна виходять разом з какулями. Саме з них роблять каву Лувак. Чому ж кава, викликана мусангом, вважається такою доброю? Мусанг їсть лише стиглі та якісні зерна. Погані він не чіпає. Після цього до справи береться справжній мисливець за какашками. І я не жартую, реально є така посада. Він збирає фікалії мусанга, що містять відбірні кавові зерна. Після цього зерна ретельно миються та очищуються. Каву обсмажують і перемелюють вручну. Так вона краще зберігає смак. Я би найняшим по роботі. Виготовлення кави дуже обмежене, лише кілька сотень кілограм в рік. І зараз наступає найважливіший момент нашої подорожі. Ми попробуємо каву з какашок. І принаймні зі звичайною кавою. Звичайна кава з Балі. Не з кафе. Кава з какашок. Теж не з кафе. Ну, я б не сказав, що це дуже сильно відрізняється. Ну, ця, звичайно, смачніша, така має такі нотки ферментації, такий гнійний присмак. Ні, ну, немає нічого такого. Типу, не відчувається
нічого поганого. Вона така кисленька, як, в принципі, має бути арабіка, правильно. Ну, смачно. Поки Вітя п'є какашечну каву, я насолоджуюсь тим, що я не люблю каву, і мені не потрібно її пити. І мені принесли 14 різновидів напоїв. Шафран, лимонті, а потім починається кокосова кава, ванільна кава, джинджер кава, білий шоколад навіть є. Коротше, всякі класні штуки і тіпльо. Шафрановий чай, якийсь такий жовтий дуже. Мені здається, я зрозуміла, з чого роблять cold flu і всякі фейерверки. Японські дослідники знайшли наукове підтвердження тому, що людина працює краще, коли отримує комплімент. Тобто похвала може надихнути людину на плідну працю. Дослідження, проведено групою японських вчених, показало, що ділянка мозку, стріатум, активується, коли людина чує комплімент чи отримує грошову винагороду. І коли ця ділянка активована, людина ще більше замотивована на виконання своєї роботи. Однак, чи так просто робити компліменти і чи усі можуть справити правильне враження на вашого співрозмовника? Про все це поговоримо з експерткою з етикету Аліною Скибинською. Вітаємо вас у нашій студії. Тож давайте з головного почнемо. Як правильно робити компліменти в принципі? От загалом. Які правила існують? Перше, найголовніше правило, я вважаю, що щирість. Так. Так? Тому що комплімент обов'язково повинен бути щирий і не нагадувати нам лестощі. Так? Друге, це оригінальність. Тому що просто сказати, як гарно ви сьогодні виглядаєте, людина може сказати вам у відповідь, а що вчора я виглядав гірше. Тому комплімент повинен бути оригінальним. Це може бути, яка у вас чарівна сукня, вона так підкреслює ваш колір очей, наприклад. Так? Тобто завжди одяг повинен співвідноситись з зовнішністю людини. Потім він, комплімент, не повинен бути, як сказати, з подвійним дном. Так? Не повинен так. мати якось двійного сенсу. Наприклад. Що це може бути? Наприклад, ви знаєте, ви сьогодні приїхали на такому автомобілі, і цей автомобіль може... Ви отримали підвищення по роботі, а сьогодні вже приїхали на новому гарному автомобілі. Тобто людина якось ніби і лестощі каже, в той же час натякає на якісь... інші моменти, так? Тому за цим потрібно слідкувати. Ну, найголовніше – це щирість в компліменті. Це дійсно так. Взагалі, яких люб'язностей ще краще уникати? От ми з'ясували, що не можна там говорити, ти добре сьогодні виглядаєш, тому що людина може подумати, що вчора вона не так добре виглядала. Ще я читала таке, що не можна казати, ці прикраси тебе там прикрашають, чи цей одяг тебе прикрашає, так? Тому що це може образити особисті якісь смаки людини. От що ви скажете стосовно цього? Я б дійсно не рекомендувала, як експерт з етикету, робити компліменти якимось частинам, тобто там може бути сережки або там колір помади. Так, це завжди, як я казала про одяг, повинно підкреслювати особистість людини. Якщо колір помади, тоді колір помади підкреслює колір шкіри або колір очей людини, або надзвичайно підходить під сьогоднішній лук. Так, можливо, це вечірні якісь наряд. Якщо ми кажемо про табу, особливо чоловікам, я б не радила чоловікам робити компліменти фізичній формі. Тобто ви там так підкачалися, у вас такі мускули стали, або, як дуже часто полюбляють казати компліменти про нову зачіску, так? Тобто з чоловікам це табу, не можна цього робити ні в якому разі.
Якщо чоловік зробить жінці... А чому це от чоловікам не можна? Розкажіть. Що це за дискримінація? Згідно міжнародних норм і правил етикету, цього не рекомендовано робити. Але ж ви завжди маєте право порушити трошки ці правила етикету. Чоловікам я б радила робити компліменти годиннику, наприклад. Так. Тому що для чоловіка це підкреслює статус. Так? Тобто, якщо ми кажемо про речі, то... З речей це тільки годинник, або ж це можуть бути запонки. Так? Якщо це може бути якась фамільна прикраса, так? Тому запонки. Але сорочці, новим джинсам, новому костюму ні в якому разі. Тобто те, що ми говорили про речі, краще речам не робити такі компліменти. Якщо ми вже... почали говорити на таку гендерну тему. Чим взагалі відрізняються компліменти, які адресують чоловікам і які спрямовані на жінок? Ну, от те, що я сказала про чоловіків в фізичній формі, так. Жінок це теж стосується, тому що дуже часто буває, я дивлюся це кожного дня, бачу, коли чоловік каже, які у вас довгі ноги, жінці, так. Або каже... Боже, там яка у вас талія, яка ви струнка, але це може образити? Але це неправильно, не чому? Можна. Чому з чим це пов'язано? Тому що мені здається, якби мені зробили комплімент, в тебе гарна фігура, мені б це полестило. Тому що... в тебе гарна фігура. Дякую. Тому що цей комплімент стосується здоров'я. І ми так. Ніколи не знаємо, струнка талія, вона завдяки чому? Завдяки тому, що людина ходить щодня в спортзал, вона тренується, а можливо людина хворіє. І вона швидко схуднула не тому, що хотіла, а тому, що так зі здоров'ям сталося, наприклад. Так? А люди не бачилися 3 роки. Ой, як ти схудла, як ти гарно виглядаєш, а... Худоба насправді не дуже здорова, тому я б тут рекомендувала бути дуже обережними. Так. Ну, дійсно, логічно. А якщо чоловік, наприклад, скаже жінці, що в неї там гарне декольте, от, це нібито і комплімент і фігурі, і в той же час комплімент одягу, як в такому випадку діяти? Я зустрічала, коли кажуть, боже, які у вас 2 вищих освіти. Так. І чоловік каже, ніби і робить натяк на зону декольте. Насправді так. Це теж це частини тіла, тому ні в якому разі. Не рекомендую, особливо в діловій сфері, це буде вважатися як маніпулятивний комплімент, і робити його ні в якому разі не можна. А от реакція класична на компліменти, вона якою має бути? Чи існують тут певні правила етикету? Звичайно. Розкажіть, як треба реагувати на компліменти? Тому що от жінки дуже часто, коли їм роблять комплімент, вони починають ніяковіти, виправдовуватися, нібито, ой, це я просто сьогодні виспалась, тому так гарно виглядаю. Або ігнорувати взагалі. От я сказав, що я тобі подякувала. Гарна фігура. Реакція повинна бути наступною. Так. З вдячністю і достоїнством. Це все. Дякую. Якщо дуже гарний комплімент, можна сказати «Дякую, мені дуже приємно». Так. Якщо цей комплімент вважається недоречним, наприклад, зробили комплімент «Які у вас гарні ноги, довгі ноги», можна його проігнорувати, і це буде правильним. Так. Зробити вигляд, ніби то нічого ви не почули. Або сказати «Дякую». Якось для мене це неожиданно, да? Якось для мене це несподіванка. Так. І тим самим людина зрозуміє, що сказала щось не те. Ось, але завжди з вдячністю. Ви правильно зробили таку ремарку, що зараз дуже часто зустрічається, коли жінки їм кажуть комплімент про сукню, про те, як вони виглядають, вони кажуть, ой, а я її купила на розпродажі в минулому році. І так. Починають оправдовуватися. Ні в якому разі цього робити не можна. Поясню, чому. Чому? Тому що людина ніколи більше вам не зробить компліменту. Ніколи не повернеться з добрим словом до вас, тому що все повинно йти від серця і все повинно бути з вдячністю. Як цікаво. Так, від серця один раз сказав, а потім виявилося, що це сукня, яка взагалі не подобається людині. Так. Пані Аліно, ми згадали сьогодні ділові перемовини. Взагалі, чи можна робити на ділових якихось перемовинах компліменти своєму співрозмовнику перед початком там укладання договору важливого? Або просто під час переговорів?
Звичайно, можна, ще й потрібно це робити, так. Тому що, наприклад, на заняттях з дипломатичного протоколу навчають, і це навчання проходить більше 6 місяців, воно стосується саме компліментів, як почати переговори з компліментами. 6 місяців у нас немає, але є кілька хвилин для того, щоб обговорити цю тему. Дивіться, тут можна зробити комплімент іміджу людини, тому що є таке поняття, коли людина, наприклад, кабінет свій прикрашає якимись картинами, прикрашає квітами, можна зробити комплімент кабінету або офісу людини, коли ми тільки туди заходимо, команді, з якою працює. Ви знаєте, ви такий сильний керівник, у вас команда 150 чоловік. Видно, що всі так працюють за одне, так всі борються там за результат. Тобто зробити комплімент команді, з якою працює керівник, це дуже важливо. Тому я навіть раджу кожні переговори намагатися починати з компліменту, але не з лестощів. А от інтонація, от має там жести рук, має от вплив на комплімент взагалі? Жести взагалі мають вплив, тому що ми ж дивимося на людину і перші 2 секунди приймаємо рішення, чи ми будемо їй довіряти, чи ні. Я от вас вперше бачу, і тільки перші 2 секунди я прийняла рішення, чи можу я вам довіряти, чи ні. Так. Це стосовно от міміки, але є люди-фізіогномісти, які вивчають міміку, є якісь жести, по яким я можу считати, чи буду я вам довіряти, чи ні. Ну, якщо так ви згадали про жести, які, можливо, жести варто уникати їх взагалі, коли ви робите компліменти чи спілкуєтеся з людиною? Ну, звичайно, це закриті жести. Коли ми так робимо, це позиція, ніби коли ми обороняємося від когось, так? Тобто це не закрита позиція, про яку всі кажуть. От я закрився, мені холодно там. Насправді це не холодно, це позиція, коли ви обороняєтеся, ви не хочете чогось чути, так? Навіть оцей жест, в якому там я сижу, да, от може бути і ноги хрест-навхрест, така позиція називається Cambridge Cross, можна отак поставити ноги, але це знову ж буде закрита позиція, тому краще завжди, як навчають політиків, жести повинні бути от такими відкритими. Так. Доброго дня, у вас такий чудесний кабінет, мені так подобається, як у вас в офісі, так? То це одразу показує позитивний настрій людини. Так, цікаво. І ну, виникає якась така впевненість, що дійсно людина щиро налаштована стосовно тебе. От ми поговорили про те, в яких ситуаціях варто робити компліменти, а чи є ситуації, коли компліменти недоречні і краще уникати їх? Дійсно, є такі ситуації, це перша зустріч з людиною. Ви знаєте, особливо в діловій сфері буває так, що люди чекали зустрічі там місяць-два, так, готували зустріч якихось високопосадовців, так, топ-менеджменту компанії. І люди тільки зустрічаються і починають одразу ж одне одному компліменти. Я б не рекомендувала. Тобто, якщо ви бачите людину вперше, це називається авансовий комплімент. Це такий вид компліменту, але його потрібно робити дуже рідко. І дійсно, якщо ви дуже не можете стриматись. Так, ці компліменти полюбляють американці, але от в Україні у нас не прийнято робити такі компліменти, тому що люди навіть трошки агресивно налаштовані, коли от так в очі одразу ж 3 хвилини знайомі, а людина вже робить компліменти іншій людині. Це завжди трошки насторожує. Не знаю, як у вас, ви скажіть, чи у вас були такі ситуації. У мене була ситуація, наприклад, коли я бачу дівчину, і в неї дуже гарна сукня, чи гарні аксесуари. От мені хочеться зробити комплімент, як вона гарно виглядає, але я іноді себе стримую, ну, частіше за все я себе стримую, тому що мені здається, що людина може відреагувати, ну, я не впевнена в її реакції. От чи можна, наприклад, підійти, якщо дійсно сподобався зовнішній вигляд дівчини, її образ, можна підійти і зробити їй комплімент? Чи все ж таки це буде сприйнято неправильно? Можна зробити, але ви повинні розуміти, що в цей момент ви порушуєте міжнародні правила етикету. Так. То це у вас емоційно, так, да, емоційний порив, але ви повинні розуміти, що ви порушуєте. Угу. Тим більше, щоб зробити комплімент людині, яку ви бачите вперше, вам потрібно досить близько підійти, так, це вже порушити якусь соціальну зону, так, 3-2 метри, підійти ближче до людини, тому це завжди насторожує. Особливо, коли людина
йде по вулиці, до неї просто хтось підлітає, каже: «Боже, яка у вас сукня гарна». Спочатку порушити фізичні бар'єри, а потім ще емоційні. Емоційні, так. Треба себе стримувати. Чи можна якось висловлювати компліменти, свою захопленість людину в діях? Ну, от ми згадали про жести, можливо, є ще щось, про що варто сказати? А про характер людини можна сказати, знову ж таки, звертаючись до ділової сфери, коли керівник провів дуже важкі переговори. Так. Більше 2 годин були переговори, ми виходимо, я кажу, наскільки ви були достойно вели ці переговори, наскільки ви гарно відстояли честь нашої компанії, так? Якісь питання були дуже важкі. Тобто підкреслить професіоналізм людини і сказати, наскільки професіонально вийшов з цієї чи іншої ситуації. Так. Це можна сказати. Якщо я правильно зрозуміла, резюмуючи нашу бесіду, тобто варто акцентувати увагу там на зовнішньому вигляді, але це стосується зовнішності, якихось особливостей. На цьому можна акцентувати увагу, якщо, наприклад, там поєднати, сказати, що у вас гарна сукня, яка підкреслює ваші прекрасні очі. Так. Також можна на професіоналізмі людини, так? Тобто на професійній діяльності. І ще можна висловлювати свою щирість і захопленість певними жестами та мімікою. Так, або як людина себе повела в якійсь ситуації. Наприклад, можливо, це чоловік, якого ви бачите вперше, але він вам допоміг підкачати колесо на дорозі. Так. Ви зупинилися і не знаєте, як це зробити, зупинили автомобіль, і чоловік вам допоміг це зробити. Чому не звернути увагу на те, як він це там за 10 хвилин вирішив ваше питання? Ось, Аліно, правильно. Якщо чоловік підкачав колесо, то можна робити комплімент. А якщо, сам підкачався, то ні. То цього робити не варто. Так, треба зауважити, що не можна робити компліменти яких там фігурі, наприклад, і говорити чоловіку, що він гарно підкачався. Хоча мені здавалося завжди, що насправді чоловіки мають на це позитивно реагувати. Пані Аліно, ми вам дякуємо за компетентні відповіді на питання. Дякую дуже вам. Цікава розмова у світ. Такий екскурс у нас з вами відбувся у світ етикету. Було цікаво, надзвичайно. Я нагадаю, що у нашій студії була експертка з етикету Аліна Скибинська. Говорили ми про те, як правильно робити компліменти. Що ж, рухаємося нашим ефіром далі. Зараз маємо невеличку паузу, однак скоро до вас повернемося. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Наш ефір триває так само, як і літо. А літо – це сезон відпусток та подорожей в різні куточки світу. У цей період зростає число охочих скористатися послугами і залізниці. Залізничники намагаються задовольнити потреби пасажирів, додаючи нові додаткові поїзди або продовжуючи до морів маршрути діючих. Іноді потяги призначаються в незручний час або пускаються в об'їзд, що подовжує їх час у дорозі. Однак це не найбільші проблеми, з якими можете ви зіштовхнутися. Форс-мажори ніхто не відміняв. Отож, щоб не зіпсувати собі настрій перед омріяною відпусткою і доїхати до пункту призначення без проблем, варто знати про свої права. І про них ми запитаємо у нашого гостя. Вітаємо у нашій студії юриста Юрія Білоуса. Вітаємо. Вітаємо вас. Давайте от зразу окреслимо права основні пасажирів. Що ми маємо знати? Право, власне кажучи, коли ми сідаємо у поїзд? А знаєте, я б навіть почав з іншого. Давай. Я в першу чергу хочу сказати, що хто ми взагалі в цих правовідносинах? Це ж правовідносини, ми укладаємо договір, так. Тому що наявність нас квитка, це є, відповідно до юридичної складової, це є договір на перевезення пасажиру залізничним транспортом. Ми в цьому випадку є споживачем, тому нас захищає законодавство України про захист прав споживачів. Так. Ми маємо такі широкі права, ми маємо право на захист, передбачено цим законом, і це потрібно завжди пам'ятати. Які ми маємо права? В першу чергу, ми маємо право на безпечну поїздку. Ми маємо право на дбайливе, виховане ставлення до нас з боку всіх працівників залізниці. І навіть це пряма норма, яка зазначена, на турботливе ставлення до нас, як до пасажиру. Що це я маю на увазі? Наприклад, ми маємо 2 полички, так, наприклад, так, в купе. Людина може просити провідника навіть складати та розкладати цю поличку. Це є елементом турботливого ставлення, це є обов'язком провідника, це він зобов'язаний робити на нашу вимогу. Окрім інших, безумовно,
обов'язків його. Так, пане Юрію, я навіть читала таку інформацію, що нібито провідник має ще й вам застелити постіль, раптом, якщо ви про це у нього попросите. Особливо на це мають право мами, у яких є діти, які користуються потягом. Так, дійсно, це стосується тих людей, які не можуть з тих чи інших причин, чи мають потребу надання такої допомоги. Безумовно, це люди, які з дітьми їдуть, безумовно, це люди похилого віку, це інваліди. Та й будь-яка особа, яка, якщо вона має потребу і просить провідника, він зобов'язаний це робити. Більше того, саме провідник зобов'язаний, це взагалі дуже розповсюджено в потягах, збирати постіль зранку. От, ми не повинні взагалі її застилати, ми не повинні її нікуди відносити, хоча в нас щонайменше пів вагону це робить. Я не знаю, для чого і з яких підстав. Так. Навіть провідник зобов'язаний це зробити за 30 хвилин до прибуття до кінцевої станції. Тобто ви можете прокинутися, ви можете піти там, до туалету, зробити всі необхідні там дії, а провідник вже повинен зібрати вашу постіль і вже звільнити ваше місце, надати за вашою вимогою, наприклад, кип'яток. Так. Надати, безкоштовно. Безкоштовно, так. Безумовно, кип'яток. Наприклад, я вживаю в потягах овсяну кашу зранку, мені це потрібно. Так. Це є обов'язком провідника, і він це зобов'язаний зробити. Mm-hmm. Крім того, він також зобов'язаний надати в разі необхідності медикаменти, які містяться в нього в аптечці. Mm-hmm. Якщо він цього не робить, так, дуже часто, нібито хтось каже, це права, вони передбачені. А що робити, якщо він цього не робить? Завжди на цих дверцятах, які в його купе. Так, до речі, там, правила. Там є, по-перше, витяг з правил перевезення пасажирів залізничним транспортом. Вони дуже великі, так. Але там є витяг, який окреслює там конкретно права, обов'язки. Більше того, там зараз є такі наліпки Укрзалізниці з телефонами гарячої лінії, на які ви можете зателефонувати в будь-який час доби, підкреслюю, з мобільного телефону безкоштовно, і надати відомості, які можуть стати підставою для максимально для відкриття кримінального провадження за, можливо, вчинення крадіжки, можливо, вчинення якогось корупційного правопорушення, і, але щонайменше для дисциплінарного стягнення, наприклад, для догани, для провідника чи начальника потягу, для звільнення його. Вона працює, дозвонитися можна за 2-3 хвилини. Ви перевіряли, так? Я перевіряв, я дзвонив, я подавав і скаргу і отримував інформацію. Більше того, окрім на подання скарги, можливо отримати і інформацію необхідну щодо користування послугами Укрзалізниці. Так. Знову ж підкреслю, що в цьому випадку ми є споживачами. А чи отримували ви інформацію про те, як вирішилося ваше питання потім? Отримав провідник догану? Безумовно. Що потрібно вказати в цій скарзі? В кінці слід зазначити, яким чином ви хочете отримати відповідь на вашу скаргу. Так. Чи засобами електронного зв'язку, чи на поштову адресу, наприклад, за місцем перебування, чи за місцем реєстрації. Вони вам будуть її надсилати рекомендованим листом, з описом вкладення, скоріш за все, цінним листом. Все це потрібно вказати і попросити тим шляхом її отримати, яким вам буде зручніше. Більше того, це можна зробити і на електронну пошту. І всі правопорушення можливо фіксувати за допомогою як телефону, так і будь-якого іншого там гаджету, планшету, наприклад. Тому що правила, наприклад, перевезення, правила надання цих послуг, вони датовані ще минулим десятиріччям, ще були не так розвинені сучасні гаджети. Тому, інформаційні технології. Да, тому, як доказ, можливо використовувати фото, відео без проблем. Щонайменше, ви дисциплінуєте провідника на весь час вашого прямування до місця призначення так, що він буде в повному обсязі і належним чином виконувати свої обов'язки. Вони дуже бояться. Навіть зазначення того, що я зараз буду дзвонити на цю гарячу лінію, буду подавати скаргу там з приводу тієї чи іншої обставини, вже їх дисциплінує, вже вони спокійні, вже вони виконують. Намагаються уникнути якихось таких конфліктів. Може, ви нам розкажете докладніше про свій випадок, що, власне, відбулося? А у нас, знаєте, ми взяли вагон, і там у нас їхав великий колектив, але там залишалося вільне купе, за яке ми також заплатили грошові кошти, і він на вокзалі в Києві взяв туди двох осіб, до речі, іноземців, і з них отримав грошові кошти наручно. Готівкові кошти, і вони вже їхали, ми це побачили на якісь з одних наступних станцій, і звернули на це його увагу. Він не відреагував спочатку, і потім, після того, як ми сказали, що ми зараз будемо робити дзвінок на гарячу лінію, подавати скаргу, відразу він їх, я не знаю, кудись там наступний вагон, але факт тому, що в нашому вагоні їх протягом нашої поїздки вже не було. Тому що ми хотіли, ми для чого це робили? Для того, щоб вагон
Всі разом їхали, там це було свято, новорічні свята. Тому ну так, всі так. свої, власне. Всі так. свої, так. До речі, давайте поговоримо і про безпеку, не оминемо цієї теми, адже трапляються різні випадки, особливо там, якщо це стосується плацкарту, дуже часто бувають випадки грабіжки, так? Коли крадуть речі. Як в такому випадку має діяти пасажир? Що він може робити? Викликати поліцію, змусити провідника перевірити усіх пасажирів, щоб знайти його речі? От яким чином тут відбувається? Провідник, на жаль, чи на щастя, немає таких прав щодо так. там обшуку будь-яких осіб. Безумовно, в першу чергу повідомити провідника. Це повинно знати, безумовно, в першу чергу, знову ж таки, начальник потягу. І, відповідно, повідомлення на майбутні станції, якісь найближчі, до так. органів Національної поліції, які вже можуть вживати заходів, передбачених чином законодавством. Безумовно, в першу чергу слід повідомляти, тому що, якщо це плацкарт, то дуже є багато свідків, так. які можуть підтвердити ті чи інші обставини. І це буде підставою ну, для того, щоб, можливо, і найкоротший час повернути втрачені і викрадені документи або грошові кошти, або інше майно. Так. А якщо ви бачите, наприклад, от інша ситуація, якщо ви бачите, що якісь гармидери у вагоні відбуваються, так, а провідник не реагує жодним чином. Як тут, от ви йому навіть повідомляєте, але реакції немає. Що робити в такій ситуації? До кого звертатися? Зразу гарячу лінію. Знову ж таки, довга реакція буде. Це буде реакція гаряча лінія, це добре. В першу чергу провіднику, тому що він зобов'язаний забезпечити так. порядок всередині віреного йому вагону. Так. Якщо він цього... До речі, є ж підстави для того, щоб зняти з потягу. Є три підстави. Це коли у людини є захворювання і вона не може продовжити шлях, це зрозуміло. Так. Дуже розповсюджено. Це коли одна людина чи декілька вони напиваються алкогольними напоями так, що... Їм вже мало свого купе, їм вже потрібен весь вагон, і це такий гармидер. Це є підстава для того, щоб знімати їх так. безпосередньо на майбутні, на найближчі станції. Це передбачено законодавством. Грошові кошти за цей квиток їм не повертаються, і жодних проблем в цьому випадку бути не може. Якщо вони не підкоряються провіднику, він викликає поліцію, це робиться на найближчі станції залізничні. Жодних проблем в цьому немає. Тобто, якийсь дебош, якийсь там гармидер, алкогольні напої і алкогольне сп'яніння є підстави для того, щоб знімати з потягу. І це повинен забезпечувати провідник. Більше того, він не повинен таку людину пускати на потяг, якщо вона перебуває в безпорадному стані, а дуже часто буває нас таке, так. такого вже дуже п'яно посадити, так. хай там вже відходить. А на рахунок крадіжок, це ж теж таки, ну, це ж двосторонній шлях. Хто може вкрасти? Всі ж білети зазначені, прізвище, ім'я, перевіряється на вході, прізвище, ім'я. Так, на вокзалі, до речі, ми не повинні подавати документи. У нас люди часто хочуть виснути. От, до речі, це от такий основний момент, коли, коли на вокзалі ми відразу біля потягу вже маємо показати свій квиток і маємо показати свої документи. Чи дійсно варто це робити обов'язково? Ні. Це правилами не передбачено, цього робити не потрібно. Іноді навіть провідники змушують тебе витягувати паспорт, він там в тебе може десь в сумку. Давайте розділимо. Так. Станція, вокзал та потяги. Так. На станції, на вокзалі відомості до квитка вносяться лише зі слів тієї особи, яка придбає документ. Так. Я можу купити для вас, ви можете купити для мене. Але ви купили для мене, їхати можу лише я. Тому що на вході так. в потяг я вже повинен пред'явити документ. До речі, дуже цікаво і дуже важливо. Документ, що посвідчує особу. Ось, щоб зосередитися на ньому. А що це за документ? Що це а є такий перелік. Є законодавство визначені ті документи, які посвідчують особу громадянина України. Тобто це не обов'язково паспорт і водійське посвідчення, я так це розумію? Це не обов'язково паспорт внутрішній, так. це не обов'язково посвідчення водія. Це може бути, наприклад, закордонний паспорт. Так. Там ще є ряд документів, це службовий, дипломатичний паспорт, але це така ну, непересічна ситуація. Так. І документи біженців, документи міграційного характеру, а... Ті, що ми використовуємо практично усі, це внутрішній паспорт, закордонний, посвідчення водія. Тобто, наприклад, моє адвокатське посвідчення
в разі його пред'явлення і відсутності у мене паспорту, але є квиток, мене можуть не посадити в потяг і будуть праві, тому що це не є документом, що посвідчує особу. Як і журналістки, до речі, посвідчують. З цим зрозуміло. А от стосовно паспорту, я хотіла запитати, якщо раптом забули, але є в тебе фотографія паспорту? Ну, тому що у нас зазначається пред'явлення документа, що посвідчує особу. Тобто не можна апелювати тільки тими світлинами, які в тебе є в телефоні. Ще бувають такі випадки, до речі, коли ти купив квиток, забув його вдома, прийшов, в тебе паспорт з собою, а квитка з собою немає. Якось можна таку ситуацію вирішити так, щоб поїхати дійсно? Можна дійсно таку ситуацію вирішити, тому що всі ж нормативні акти, вони йдуть з життя. Буває так, що ви з кимось, вас хтось проводжає, і в нього залишається квиток, у вас там нічого немає. Він повинен протягом години прибути на цей залізничний вокзал, ну ви ж знаєте, що вас перевірять, ви йому відразу телефонуєте, він до вокзалу, і йде телеграма начальнику потягу, складається всередині потягу документ, і ви можете продовжувати свою поїздку без жодних проблем. Така дійсна норма передбачена, все в житті буває, людина може і забути вдома, але тут година. Година слід встигнути, тому що, ну... Час обмежений. Година від того, як поїзд рушив. Так. Маємо ще буквально кілька хвилин. Хочеться запитати вас стосовно повернення коштів. Бувають різні випадки. Запізнився на потяг, не поїхав з якихось причин. Як тут можна повернути свої кошти і чи можна, на яку ми компенсацію можемо розраховувати? До речі, на рахунок запізнився і, наприклад, нещасний випадок, якісь захворювання. Можна взагалі продовжити дійсність цього квитка і поїхати або на наступному потязі, або там є певний період, який ви можете поїхати далі, продовжити своє подорожування. Але це потрібно бути підтверджено, відповідно, документами. Щодо повернення вартості квитка. Квиток складається з декількох складових. Це і страховий збір, це і податок на додану вартість. Є така вартість плацкарта, називається, може чули, і вартість квитка. Так. Ось є чотири складові, в які такі проміжки часу, в які можливо повернути різні суми грошових коштів. Якщо це 24 години і більше до відправлення, повна вартість повертається. Якщо менше 24, але більше 9 годин, то вже повертається повна вартість квитка, але 50% плацкарти. Так. Що таке плацкарта? На прикладі, білет до Ворохти, Закарпатська область, 222 гривні коштує, наприклад, там плацкартний. Плацкарта коштує 70 гривень 64 копійки. Ну, тобто, грубо кажучи, нам 150 гривень має повернути. Так, є різні потяги, є різні вагони, тобто вона різниця на кожному потязі, але до прикладу. Якщо це вже менше 9 годин, то повертається взагалі плацкарта, ця складова не повертається. Що це за складова? Це підготовка вагонів, підготовка їх до руху, тому вона закладається в будь-якому випадку, тому що їдете ви чи ні, потяг готувався. І якщо це вже максимум одна година після того, як потяг рушив, то 10% від ціни загальної. Що треба зробити? Документ, знову ж таки, що посвідчує особу. Оригінал проїзного документу, якщо це електронний – електронний, якщо це бумажний – то бумажний. І ви маєте право отримати ці кошти в касі вокзалу. Якщо цього не робиться, можна це зробити шляхом претензійної заяви в претензійному порядку, потім в судовому порядку, наприклад, із відшкодуванням моральної шкоди. Чому? Тому що ви тут, в даному випадку, споживач. Відповідно до закону і висновків Верховного суду, споживач звільняється від сплати судового збору, сплати за звернення до суду і в першій, і в апеляційній, і в касаційній інстанції. Тобто можна, треба, слід діяти. І якщо вони так порушують наші права, слід їх за це конкретно, жорстко і послідовно карати в межах чинного законодавства. Що ж, пане Юрію, ми вам вдячні за таку цікаву, актуальну інформацію. Я нагадаю нашим глядачам, що у нашій студії був юрист Юрій Білоус, і от говорили ми про те, які права мають пасажири залізниці. Рухаємося далі. У Південній Кореї жінка випадково порізала у подрібнювачі 550 тисяч вон, це приблизно 12 тисяч гривень. Аби якось знайти вихід із ситуації, вона звернулася до користувачів мережі із питанням, що робити. У відповідь їй розповіли, що в банку можна буде обміняти купюри на нові, якщо вони будуть відновлені принаймні на 80%. Жінці таки вдалося зробити майже неможливо. Протягом цілого місяця жінка наполегливо і старанно збирала купюри, немов мозаїку.
зрештою банк прийняв гроші і віддав нові. Ну, я лише уявляю її полегшення, але все одно я не розумію, навіщо вона їх туди поклала. Ну, я думаю, що це досить великі кошти. Ми не зрозуміємо з тобою. Справді, ну, будьте уважними, адже можна наробити помилок, на виправлення яких знадобиться чимало часу. А от який день віщують сьогодні зорі, розкажемо у наступному сюжеті «Гороскоп» далі. Овни, якщо ви мріяли кардинально змінити своє життя, то сьогодні як найліпший для цього час. Вам все вдасться. Тільці, сьогодні варто залишити усі справи на потім, а тим часом відпочити або зайнятися улюбленим хобі. Близнюки, сьогодні перед вами виникне спокуса схитрувати у стосунках з приятелями. Однак ліпше цього не робити. Раки, цього дня небесні світила радять вам наважитися робити рішучі кроки на службових сходах. Можете поговорити з керівництвом про нову посаду. Леви, нині варто набратися терпіння і не встрявати в суперечки. Згодом ви похвалите себе за поміркованість. Очікуйте на підвищення платні. Діви, сьогодні вам варто викинути усі негативні думки з голови і поринути в мрії або приємне планування. Незабаром усе втілиться в життя. Терези, цього дня будьте уважними, щоб не стати жертвою ошуканців. Якщо будете виявляти пильність, то фортуна буде на вашому боці. Скорпіони, нині на вас може очікувати нове завдання від керівництва. Поставтеся до його виконання ретельно, від цього залежить ваша кар'єра. Стрільці, ви за крок від здійснення своєї мрії. Зорі радять трішки набратися терпіння, і все буде на вашу користь. Козероги, вам відкриється удача, якщо ви почнете прислухатися до своєї інтуїції. Вільний час присвятіть розробці стратегії майбутніх досягнень. Водолії, нині варто облишити всі справи і просто відпочити у колі родини. Організуйте вечерю для своєї сім'ї і почуєте слова вдячності від рідних. Риби, сьогодні оточуючим може знадобитися ваша порада. Будьте справедливими і заживете слави мудрого судді. Аліно, в тебе часто так трапляється, що хтось під будинок під'їжджає і починає з авто сигналити, щоб до нього вийшло? Ну, дійсно, іноді буває. Хочеться підійти і насварити, бо це дуже егоїстично, адже інші люди можуть в цей час відпочивати. Я з тобою повністю згоден. Ну, аналогічно з тобою, подумала мешканка штату Колорадо, вона викликала поліцію для заспокоєння хулігана, який вночі довго сигналив з машини неподалік її будинку. Тим поліцейські, які прибули на місце, були шоковані його зовнішнім виглядом. Там сидів молодий ведмідь вагою під центнер. Він заліз до машини, але вилізти не зміг. Для привернення уваги почав сигналити. Поліцейські випустили хулігана, зупинившись на усному попередженні. Дуже весела історія. Але мене ще більше дратує, коли люди починають сигналити у заторах, наче і так незрозуміло, що їхати нема куди. Яка, до речі, зараз ситуація з заторами на наших дорогах? Просто Я розкажу все про затори за допомогою нашої карти просто зараз. Почнемо традиційно з Південного мосту. На Південному мості у нас ситуація не найкраща. Власне кажучи, особливо, якщо їхати на лівий берег Дніпра. Сьогодні швидкість 20 км на годину. Навряд чи я вам рекомендував їхати, власне кажучи, через Південний міст. Зараз просто таке вільне абсолютно від машин на Дніпрянське шосе. Трошечки проїдьте до Дарницького мосту. Дарницький міст майже вільний, власне кажучи. Ви спокійно переберетеся на лівий берег і не буде стояти на заторах, як ви стояли на Південному мосту. Але ще краще ситуація на мосту Патона. Там просто такий абсолютно чистий трек. Водії нам шлють радісні повідомлення про те, як вони швидко, легко виїхали на проспект Соборності. Можемо скористатися також набережним шосе, незважаючи на те, що тут ремонт, тут затору немає. А от міст Метро, який в нас трошечки північніше за міст Патона, тут ситуація дійсно проблемна. Адже тут є затор, і затор доволі сильний. Він просто такий стоячий практично. 12 км на годину. Машина тут рухається. Ну, я ж кажу, якщо ви вийдете з машини, то, напевно, і будете йти доволі швидко, то ви затор просто обійдете пішки швидше. Переходимо до наступного мосту. Це у нас північний міст. На північному мосту в нас ситуація поки що непогана, але ми вже бачимо, що проблеми починаються фактично за
північним мостом на проспекті Степана Бандери. Так? Тут у нас 7 км на годину середня швидкість. І навіть якщо ви намагаєтесь не їхати, ви вже проїхали північний міст, але намагаєтесь не їхати на проспект Степана Бандери, намагаєтесь піти на проспект Героїв Сталінграду, тут у вас теж очікує затор, ситуація там не найкраща. Тобто, якщо ви вже на північний міст заїхали, то шансів не потрапити в затор у вас майже немає. Тому що на обох шляхах фактично затори. Можете лише поїхати на набережну Рибальську. Тоді лише ви проїдете без заторів, вийдете на Поділ. На Подолі ситуація, як не дивно, краща, ніж дві години тому, коли ми з вами розмовляли про затори. Тут є ще на набережній Луговій затор, доволі серйозний, але короткий, він такий щільний, 7 км на годину машини рухаються. Є затори на Валах, на Нижньому та на Верхньому, на вулиці Волоській є затор, на вулиці Костянтинівський, Межигірський. Ми бачимо, що ситуація доволі неприємна на Подолі, але могло бути і гірше, як то кажуть, в цю годину. Велика Житомирська. Також є затор. Хрещатик. Також є затор. Ми можемо говорити про центр, що затори тут дійсно зараз є, але не такі страшні, як зазвичай в цю годину. В робочий день вони можуть бути. Середню пробку у нас на вулиці Володимирській, так, 14 км на годину машини рухаються. Також на бульварі Шевченка, на вулиці Богдана Хмельницького, на Мечникова, біля Бесарабського. Територія навколо Бесарабського ринку, тут дійсно є затори. І я думаю, що вплинула на це невеличка аварія, яка трапилася зовсім-зовсім поруч з Бесарабським ринком. На вулиці Басейні. На вулиці Саксаганського, на вулиці Льва Толстого також є затори. І вони, власне кажучи, всі не критичні поки що. Так, вони всі середні, машини рухаються більш-менш. Але якщо ми говоримо, наприклад, про вулицю Вадима Гетьмана, яка неподалік від метро Шулявської, так, то тут ми бачимо доволі серйозний стоячий затор. Тут і ремонтні роботи у нас накладаються на все це, так. Ми можемо говорити, що проспект Перемоги поки не в критичному стані, тут дійсно є затори, але якщо порівнювати з іншими днями в цю годину, то ситуація більш-менш. Отже, я зробив, що міг, я вам підказав, як не потрапити, на яких вулицях можна не потрапити в затори, а на яких ви потрапите точно, тому вирішуйте самі, їхати вам чи ні. Що ж, ефірний час програми «День у мегаполісі» майже скінчився. Але перед тим, як попрощатися, пропоную вам переглянути анонс завтрашньої програми. Перевірка особи в Україні виходить на новий технологічний рівень. Дізнаємося, як оформити ID-паспорт. Розберемося, чим від нього відрізняється паспорт біометричний та для чого він потрібен. І насамкінець обговоримо попередні підсумки вступної кампанії 2019 року. Розкажемо, які спеціальності стали найбільш популярними цього року. Тож, завтрашній день у мегаполісі буде ще цікавішим, ніж за сьогоднішній день. А надалі ефір телеканалу «Київ» продовжить новини. А після випуску новин на вас чекає чергова серія детективу «Міс Марпл». Тож дочекайтеся і залишайтеся в компанії телеканалу «Київ». Ми ж з Русланом вам кажемо до побачення.